Здрасте. Я вже рукав. Вже зварила? А Льонька де? Льонька в Кривруді на роботі. А як любиш, не жартуєш, молока ти поцілуєш. А як любиш, не жартуєш, молока ти... Спасибо вам ще раз. Спасибо, що ви з нами. Дай Бог вам здоров'я і успіхів, і удачі. Головне – удачі. Доброго дня, шановні односельці, дорогі наші аграрії, товаровиробники, орендарі. Я щиро вас вітаю зі святом обшнивків, адже це дійсно величне свято, тому що зерно – це хліб, а хліб – всьому голова. Є хліб, є що їсти, людина живе. Якщо людина живе, живе й держава. Я бажаю вам міцного здоров'я, удачі і в подальшому багатих і багатих врожаїв.
їхатиме все вільне завтра до Анатолія Олексійовича. Ні. Як немає, кажуть, Анатолій Олексійович Єщенко. Ну є ж такий? Родичі, близькі, сусіди, знайомі.